Комунальне підприємство «ВодГео» продовжує заміну мереж водопостачання. Закінчивши одну ділянку мережі, ми перейшли до наступної, тому що вона також переходить на центральній перехресті і перебуває теж у не сильно хорошому стані. На сьогодні ми міняємо 50 метрів мережі водопостачання, також на металопластикову трубу. Сьогодні ми підготувалися повністю, ми вже спаяли футляр, паяємо трубу під безпосереднє водопостачання. І ми сьогодні працюємо до того часу, поки не буде відновлено водопостачання. Потрібно буде до ранку працювати, будемо до ранку працювати. Завтра ми засипаємо, трамбуємо, і в суботу вранці дорога має бути відкрита. Одночасно ми міняємо пожежний гідрант, який в центрі міста у першому колодці є непрацюючим. Взагалі ми закупили 100 пожежних гідрантів на 440 тисяч гривень, які планово і позапланово міняємо по всьому місту. В першу чергу це дитячі садочки, школи і критичні моменти там, де необхідно це зробити. 100 пожежних гідрантів найближчим часом буде встановлено. Ми кинемо сили і на ліквідацію поривів, тому що в зв'язку з проведенням оцих саме робіт у нас трішечки запустили ми пориви. Там десь призупинили воду, десь перекрили, але ми хочемо підігнати і в тій частині роботу. Взагалі-то ми будемо міняти мережі планово і позапланово, там, де необхідність буде виникати. В центрі міста ми також плануємо замінити труби, також тут хрестовина, яка йде, ось тут трубу ми міняємо, туди замінили, також йде до музичної школи, трубу будемо міняти, тому що тут також будуть, чи в майбутньому році, чи коли будуть тротуарну плиту укладати, ми теж будемо міняти, так само в сторону пушки теж будемо міняти труби тут. Центр буде весь новий практично.